Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишко. Особлива переправа. У Станиці Луганській готується відкрити новий міст. Як зміниться система пропуску? Політична недоплата. Пентагон так і не переказав Україні частину військової допомоги. Що сталося і чому це може вплинути на американські вибори? Безпека під примусом. В Україні набув чинності закон про обов'язкові автокрісла для дітей. Коли почнуть штрафувати? Зоряні війни. НАТО оголосило космос сферою своєї військової діяльності. Чи з'явиться на орбіті зброя? Перетинати лінію розмежування на Донбасі стане легше. Уряд спростив процедуру в'їзду-виїзду. Насамперед це стосується дітей. Що ж до переміщення товарів, то скасовано таке визначення, як ручна поклажа. Тим часом у Станиці Луганській майже готові відкрити міст, який сполучає селище із непідконтрольними територіями. Там сьогодні побував президент. Руслан Смещук розкаже більше. Станиця Луганська – єдиний на всю Луганську область пункт пропуску на непідконтрольну територію. Щодня пішки його перетинає понад 12 тисяч людей. Тепер, коли побудували тимчасовий міст і закінчують головний, переходити кордон стало комфортніше. Як я раніше ходила з ногою побитою, а зараз нормально, все пройшло хорошо, мені подобалось. Ну, що нормально, хорошо, краще, ніж було. Основний шляхопровід обіцяють відкрити за кілька днів. Прикордонники готуються до збільшення числа тих, хто переходить лінію зіткнення. Коли відкривався обхідний міст, ми фіксували незначне збільшення кількості громадян, які перетинали лінії розмежування. Ми до цього, знову ж таки, готові. Ми передбачаємо можливе використання додаткової смуги руху і використання мобільного комплексу, де встановлені ще три додаткових місця для інспекторів з перевірки документів. Станицю Луганську відвідав президент. Подивитися на нього прийшли навіть на непідконтрольному березі Сіверського Дінця. За декілька годин до офіційного початку церемонії на тому березі вже збираються російські журналісти та ватажки так званої ЛНР. От нас активно зараз знімають і чекають прибуття президента. Стоять та до провокацій не вдаються. Невдовзі біля мосту з'являється Володимир Зеленський. Оглянувши міст, президент підтвердив, за кілька днів ним уже можна буде послуговуватися. Два дні повністю буде все відкрито. Так, мені сказав голова обласної адміністрації. Тобто все готово. Чому тут? Тобто ми ж запускали як? Ми, по-перше, думали про людей. Тому ми розуміли, що будуватися міст буде упродовж 3-4 місяців. Ми дуже швидко побудували пішохідний міст. І тому, щоб зараз відкрити цей міст, треба розбирати цю конструкцію пішохідного мосту і відкрити цей міст. Тобто 2-3 дні. Все працює. Окрім того, Володимир Зеленський також відвідав місцеву школу. Там зустрівся з дітьми і батьками-переселенцями. Із Луганщини Руслан Смещук, Дмитро Курченко, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Всупереч усім обіцянкам, Сполучені Штати так і не передали Україні 35 мільйонів доларів військової допомоги. Це з'ясувала преса. Чому гроші зависли на рахунках, дізнавався Дмитро Онопченко. На слуханнях в Конгресі республіканці як мантру повторюють слова. Президента нема в чому звинувачувати, оскільки розслідування проти Байдена не було, а військову допомогу Україна все одно отримала. Але газета «Лос-Анджелес Таймс» з'ясувала зараз, вивчивши документи Пентагону. Чинна адміністрація і досі не переказала Києву 35 мільйонів доларів з грошей, призначених для військової допомоги. І це стало сенсацією, адже розходиться з офіційною позицією. З'ясувалося, що це частина коштів військового бюджету. З тих 250 мільйонів доларів, які Білий Дім заморожував. Формально у зв'язку із перевірками, але насправді, як стає зрозуміло зі свідчень в Конгресі, щоб вплинути на Київ і змусити почати розслідування. За правилами, якщо кошти не витратили до кінця вересня, то гроші передати Києву було не можна. І щоб вони не згоріли, Конгрес дав відстрочку ще на рік. І у підсумку, більше 35 мільйонів доларів, передбачених для Києва, так і зависли.
За даними газети, ті кошти мали витратити на придбання гранатометів, безпечних засобів зв'язку, а також на потреби військово-морських сил України. Тобто, фактично, на першочергові цілі. Адже техніка потрібна на фронті, а допомога для військових моряків зараз першочергове завдання. Але гроші і досі на рахунках американського казначейства. У Пентагоні, отримавши запити від журналістів, наразі запевняють, що, цитую, допомога буде надана протягом декількох найближчих тижнів. Однак навідріз, навіть не на камеру, відмовляються коментувати, чому вся сума раптом зависла на рахунках. Чия це вина? Це Київ не поспішав із наданням документів і військовими закупівлями? Або навпаки, у Вашингтоні нові затримки? І та обставина, що Україна, виявляється, все-таки не отримала фінансову допомогу в повному обсязі, тепер явно буде використана демократами в ході процедури імпічменту. Адже конгресмени-республіканці позбавляються одного з найсерйозніших аргументів для виправдання дій Дональда Трампа. Отже, можливо, після цього скандалу в пресі Київ отримає гроші ще швидше, аби на велику політику це не вплинуло. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уважно стежить і зробить висновки. Так президент прокоментував компетентність народних депутатів нинішнього складу Верховної Ради. Зробив це він під час спілкування із дітьми на всеукраїнському форумі «Україна росте разом зі мною». Володимир Зеленський вважає, що держава має бути схожою на дітей, тобто свіжою та цікавою. А тому, на його думку, цілком імовірно, що парламент уже час оновлювати. Тому, будь ласка, Даша, підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради, нікому не говоріть, але вже пора міняти і цих. На крок ближче до євроінтеграції сьогодні у Кабміні презентували онлайн-систему «Пульс угоди». Розробили її за сприяння представників Європи в Україні. У системі можна відстежувати темпи наближення країни до членства в ЄС за 24 напрямками. Платформа працюватиме в режимі реального часу і оновлюватиметься щоквартально. Окрім того, урядовці затвердили 16 постанов вимог Євросоюзу до України. Серед них, зокрема, впровадження мультимодульних перевезень митного тарифу для товарів з України та реформа державного управління. Ми дійсно, як сказав прем'єр-міністр, бачимо євроінтеграцію не як абстракцію, не як загальне політичне якесь бачення, а як дуже конкретні предметні речі. І я насамперед хочу подякувати колегам по уряду і колегам з парламенту за те, що за останні майже 3 місяці ми змогли підготувати і ухвалити багато рішень, які до нас ніхто не наважувався ухвалювати через низку, скажімо так, політичних, економічних інтересів, імплементованих в них. Із 2014 року Європейський Союз мобілізував безпрецедентний пакет у розмірі 15 мільярдів євро грантових і позикових грошей на підтримку процесу реформи чи не в усіх галузях. Це транспорт, енергетика, безпека харчових продуктів, сільське господарство, антимонопольна сфера, фінансова, митна та багато інших. Плануємо і надалі допомагати реформувати Україну на її шляху до Євросоюзу. Тим часом у Міністерстві інфраструктури черговий скандал пов'язаний із пранкером на прізвисько Джокер. У своєму телеграм-каналі він опублікував переписку із заступницею міністра Олександрою Клітиною. Та поскаржилася, мовляв, сама не проти посісти крісло очільника та розповіла про внутрішні справи відомства. Сьогодні на листування це відреагував голова міністерства Владислав Криклій, заявив, що втратив довіру до Клітиної. І сьогодні відправили у відставку ще одного заступника. Міністра охорони здоров'я. Звільнення Михайла Заграйчука підтвердив прем'єр, пояснив, що про це попросила очільниця МОЗ Зоряна Скалецька. Засоби спостереження, виявлення злочинців ще до скоєння злочину і новинки боротьби із кібератаками. Тисячі революційних розробок представили на виставці у Парижі. І як модернізувати вітчизняну внутрішню безпеку, цікавилася і делегація МВС України. Про результати далі. Система «Розумне місто», дрони і антидрони, прилади комунікації та спостереження останніх поколінь. Усе це для забезпечення порядку і швидкого реагування на злочини, представлене на більше ніж 1000 стендах. Ви не здогадуєтеся, що вас уже не лише бачать, а й мають на вас досьє. Достатньо взяти фото людини і з'явиться вся інформація, що є у нас. З'являється відео, де цей чоловік був раніше. Завдяки цій системі у Франції знайшли терориста в 2015 році.
Те, що дозволяє запобігти злочинам, привертає особливу увагу української делегації. Керівництво МВС на Меліпол Париж придивляється до останніх розробок. Одна з революційних – сканер. У велелюдних місцях, де є загроза терактів, провокацій, пристрій непомітно для людини, визначає, чи є у неї при собі заборонені предмети, як то зброя чи вибухівка. Цей пристрій показує наявність металевих приладів, сумішей і вибухових предметів, визначає автоматично одну з перерахованих. Спостереження з неба і передавання інформації онлайн на землю. Цей аеростат може здійнятися на кілометр вгору і два тижні фіксувати, що відбувається в радіусі кількох сотень кілометрів. Такі дирижаблі вже випробували у Франції. Ми послуговуємося ними у Франції, але де саме, сказати не можу. Стоючись в польовому пораженню, яка? Навіть у випадку наскрізного прострілу він продовжує функціонувати. Потоки через границу, нелегальні окна і контрабандні схеми. Це хороший механізм. Об'єктивний, не залежить від схем, смін і особистого фактора. Ми будемо думати. Смотри, ми це розглядаємо, я не просто так за це зацепився, тому що ми нам американці предлагали. Оцінюючи пропозиції ринку новітнього обладнання боротьби із дронами, міністр внутрішніх справ зауважує, українське виробництво якістю не поступається. У нас дуже хороше альтернативне виробництво. Українське. Ми на своїй виставці показували українські, які ми використовуємо зараз. У нас на лінії фронту ми використовуємо, гвардія використовує, поліція використовує. Вони сажають множество дронів. Над державними зданиями, над скопленнями людей. Ми обов'язково з боку десь знаходиться група, яка працює з такого роду прибором. Їх не видно, але вони є. Є й те, що відвідувачі Меліполу побачили вперше, а Україна його вже купила. Це вертольоти Airbus. Модернізована версія з 5 лопатями. Із Парижа Ірина Баглай, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Велике переселення. Генеральна прокуратура передає право підслідності кримінальних проваджень у інші правоохоронні органи. За словами генпрокурора Руслана Рябошапки, зробити це мали ще 25 років тому. Зокрема, злочини, скоєні під час Революції Гідності, розслідуватимуть у ДБР. Однак ухвалити це має Верховна Рада. Депутати повинні проголосувати поправки до закону про роботу Держбюро розслідувань. Якомога швидше парламент прийняв зміни до закону про Державне бюро розслідувань і, зокрема, ту правку, яка стосується можливості переходу слідчих, які сьогодні розслідують провадження, пов'язані зі справами Майдану, до Державного бюро розслідувань. Вони володіють інформацією щодо ходу розслідування, це забезпечить інституційну пам'ять, якомога швидшу трансформацію чи передачу цих справ із Генеральної прокуратури до Державного бюро розслідувань. В ДБР створено окремий підрозділ, який буде розслідувати злочини, вчинені під час масових протестів на Майдані Незалежності в 2013-2014 роках. Цей підрозділ входить в управління з розслідування військових злочинів, які слідчі якого володіють доступом до державної таємниці відповідного рівня. Цей слідчий підрозділ буде складатися з 25 осіб. В подальшому, по мірі надходження кримінальних проваджень, цей підрозділ може змінюватися. Закон про землю, ухвалений у першому читанні, це політична провокація. Про це заявив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час зустрічі із фермерами Херсонщини. Він переконаний, що питання продажу землі необхідно винести на всенародне обговорення і лише після референдуму ухвалювати подібні рішення. Віталій – фермер зі стажем, займається технічними та зерновими культурами. Його господарство – це майже 600 гектарів. Та чи працюватиме й надалі чоловік у аграрному бізнесі – не знає. На заваді може стати земельна реформа. Представимо собі, що нам предоставили кредити, да? Просто там формально, да, допустим, по ринок землі відкривають, стоїмость землі там $3000 гектар. То есть мне надо будет, если мне на 10 лет дают кредит, мне надо будет каждый год отдавать $300 за землю, плюс $300 процентная ставка, $600 на гектар, нагрузка финансовая. Но давайте, ну, зададим себе вопрос, а смогу ли я потянуть эти $600, чтобы отдать банку?
Земельна реформа стала головною темою, яку аграрії Херсонщини обговорили на зустрічі зі співголовою опозиційної платформи «За життя» Юрієм Бойком. Люди висловлювали занепокоєння, що це може знищити вітчизняного дрібного фермера та що українська земля перейде олігархам, а також іноземним корпораціям. За словами народного депутата, такі побоювання висловлюють не лише селяни півдня України. Ситуація з так званим ринком землі, вона викликає колосальну обеспокоєність, боязнь людей, боязнь фермерів втрати роботу, бізнес, боязнь людей втрати робоче місце в селі, тому що то, як чого, куди це рухається, коли в одних руках може бути 200 тисяч гектарів, це на самом деле это просто приведе к тому, що села вимуть, і в нас просто буде територія, которая будет использоваться транснациональными корпорациями для своих целей без учета мнений, без учета желаний и потребностей людей, которые живут в нашей стране. Это колоссальная политическая провокация. Еще раз это повторяю, потому что это и людей разделит, и заберет рабочие места, и превратит страну просто в полигон для испытаний, для міжнародних фінансових спекулянтів. Юрій Бойко переконаний, нинішня редакція закону про землю призведе до розколу в суспільстві. Є люди, які отримали паї, їх 6 мільйонів, а около 20 мільйонів людей взагалі паї не отримали. От представьте собі ситуацію, ці 10 мільйонів гектарів землі державної, які не розпайовані, які вони хотіли продати просто кому-то там, цим корпораціям. А люди, которые не получили землю при распаевке там 20 лет назад, они говорят, а мы как же? Нам же тоже, мы по Конституции имеем право на землю. В Конституции это четко записано, эта земля принадлежит всем людям, всему народу. Поэтому в первую очередь, конечно, это надо распаевать эти 10 миллионов гектаров государственной земли, выдать тем, кто не имеет этих паев, чтобы они не чувствовали себя обделенными. Сделать прозрачный механизм выкупки только физическим лицам, украинцам, в одни руки там ограничить количество 500 гектаров, ну это их предложение было и сегодня в том числе, и не допустить того, чтобы эта земля стала объектом спекуляции. У відповідь на занепокоєння українських аграріїв Юрій Бойко запевнив, що його політсила виступатиме проти ухвалення земельної реформи в її нинішньому поданні. Как и вся страна, мы будем бороться, потому что 70% граждан Украины против такого поведения с землей, как предлагается. Поэтому мы будем бороться и будем защищать интересы этих людей. Мы будем против бездумной, бездарной продажи земли. Окрім фермерів, із народним депутатом зустрілися і вчителі. В освітян назбиралося чимало запитань, і їх вони поставили політикові. Зокрема, щодо нововведень у галузі, які не будуть корисними ані учням, ані педагогам. Викладачі у пошуках більшої зарплатні масово їдуть за кордон, тому працювати з дітьми просто нікому. Недавній законопроект, який подали в Верховну Раду України, о том, щоб знімати надбавки з учителів за перевірку тетраді, за ділення на подгруппы, за какие-то моменты, которые государство как бы оплачивало сейчас, хотят это все снять. Я думаю, что это все недоречно, потому что я думаю, что каждый момент работы учителя должен был быть оплачен государством. Так как обидели учителей, когда обещали сумасшедшую зарплату, а потом сегодня выясняется, что просто обобрали. Когда молодой учитель получает 5,5 тысяч гривен при зарплате в промышленности 10 тысяч, то понятно, что люди просто уезжают. И учителей сегодня нужно защищать. А от у школярів до Юрія Бойко було особливе прохання – знайти можливість на законодавчому рівні захистити тварин від знущань у пересувних цирках. Народний депутат пообіцяв вивчити досвід інших країн в цьому питанні та подати відповідний законопроект до парламенту. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Влада повинна надати земельні ділянки усім, навіть городянам, а не просто продавати вітчизняні чорноземи. Так прокоментували законопроект про скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення в опозиційній платформі «За життя». У політсилі додають, що внесли кілька тисяч поправок у цей документ. Опозиціонери також зазначають, що ціна на газ для населення до кінця року може зрости до 35%. При цьому у партії запевняють, що знають, як зменшити тарифи. Мы зарегистрировали и изложили в парламенте законопроект об
новой цене, образования цены на газ для населения. Это законопроект 1126, который был доложен нашими представителями и который предусматривал, что газ по импорту, который мы закупаем в объеме 10,4 миллиарда, как это было в 2018 году, из-за границы, российский газ, но покупаем его у европейских операторов. И газ, который добывается внутри страны, особенно государственными структурами, 15,7 миллиардов, надо смешать по цене своей, и один, и второй, вывести среднюю цену и этим самым уменьшить стоимость газа для наших граждан, для нашего населения. Это нормально? Ну, мне кажется, это супер нормально. Цена бы уменьшилась примерно до 4000 гривен за 1000 кубов или 4 гривны за куб. Ви думаєте, цей законопроект підтримали фракція «Слуга народу»? Ні. Зі свого боку, голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін вважає, що газове протистояння України і Росії може перерости у катастрофічний економічний конфлікт, а це означає втрати щорічних бюджетних надходжень. На думку Капліна, уникнути цього можна шляхом збільшення власного видобутку газу та запровадження енергозаощадних технологій. Якщо росіяни почнуть транзит газу північним потоком, турецьким потоком, трубою з Ямалу у Європу, ми позбудемося цих грошей. І уряд України разом з парламентом, з більшістю, будуть змушені піднімати удвічі, тричі тарифи для населення. Бо це за вказівкою Міжнародного валютного фонду єдине можливе джерело компенсації такого катастрофічного дефіциту бюджету. Уряд України, парламентарі, президент повинен негайно почати конструктивні, змістовні, серйозні перемовини із Російською Федерацією. Ми не повинні взимку допустити газової війни. В Україні тимчасово припинили виплачувати лікарняні і декретні. Про це заявили у фонді соціального страхування. Причина – не вистачає грошей. Цього року потрібно понад 13,5 мільярдів гривень, а це перевищує кошторис на більше, ніж мільярд. Відновити фінансування можна лише після внесення змін у держбюджет на поточний рік. Подати відповідний проєкт до парламенту може Міністерство соціальної політики разом із Мінфіном. Жителі двох міст на Львівщині досі не мають тепла у своїх помешканнях. Чому та коли увімкнуть опалення у квартирах Новояворівська та Нового Роздолу, роз'ясувала Христина Гашенко. Новий розділ у міському дитсадку, щоб зігріти вихованців, різновікові групи розміщують в одному приміщенні. У спальні 15 градусів. Щоб стало тепліше, вмикають електрообігрівачі. Маємо теплесенькі ковдручки, закриваємо, гарно закутаємо, ховаємо ручки гарно, щоб було діткам тепленько, щоб вони загрілися. Тепла немає, бо попередні компанії у проведенні не підготували мережі до опалювального сезону і заборгувала за кілька місяців зарплату працівникам ТЕЦ. Після оголошення надзвичайного стану в регіоні договір з нею Нацагентство з розшуку та менеджменту активів, відоме як АРМА, розірвало. Тепер офіційно теплоелектроцентралями Новояврівська та Нового Роздолу управляє НАК «Нафтогаз України». Однак обіцяний опалювальний сезон досі не стартував. Це львівські тепловики допомагають колегам-комунальникам Нового Роздолу ремонтувати тепломережі. Заміняємо трубу поки що і подальшому будемо бачити, які будуть у нас зміни. Чи будуть якісь пориви, бо вже був один порив, наш зварщик їздив і зварював один стик. Бракує техніки, щоб латати пориви труб, тож екскаватори орендували у приватних компаній. Нема ні труби, ні матеріалів, ні механізму. 18 одиниць техніки, які АРМ арештував, і вона повинна була в Новому Роздолі бути, її немає. Тільки десь тиждень разом уже з новим керівництвом поліції проводяться роботи, вже 4 одиниці техніки повернуто. Поруч із львівськими комунальниками пориви труб латають працівники Новороздільської ТЕЦ. Хоча заборговану зарплату за 6 місяців людям досі не виплатили. Я ще не отримав. Рахунок відкрив, а немає грошей. Працюєте в борг? Так, виходить, що працюю в борг. Заборговану зарплату працівники двох ТЕЦ наразі й не отримають. Новий управитель обіцяє виплатити лише підйомні до кінця дня. Це ті підйомні, які у вигляді бонусу дається НАК «Нафтогазом» для того, щоб люди вийшли на роботу, запустили тепло, і після того, як буде запуск тепла, вони отримають ще такі дві підйомні допомоги у вигляді двох посадових окладів.
Заборговану зарплату працівникам ТЕЦ представники АРМИ пропонують вибивати у попереднього управителя через суди. Буде юридична допомога нового управителя, так, надана працівникам, і судові позови будуть. І ми будемо десь тому так само допомагати в межах своєї компетенції. Гроші, котрі раніше виділили з резервних фондів області та місцевих бюджетів на виплату зарплати, повернуть до бюджетів. Тим часом прогнози метеорологів не тішать. Мінус один вночі та 3 градуси тепла в день. Синоптики прогнозують від завтра різке похолодання. Комунальники ж обіцяють до вихідних встигнути подати тепло у квартири мешканців Новояворівська та Нового Роздолу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Сьогодні 30 років із часу набуття чинності Конвенції ООН із прав дитини. Цей день вирішили відзначити на Житомирщині. Щоправда, доволі оригінально. Дітям однієї зі шкіл влаштували мозкову атаку. Докладніше про це наші кореспонденти. Загальноосвітня школа в центрі Житомира. Сьогодні тут жвава дискусія на зовсім не дитячі теми. Серед питань – діяльність українського парламенту, законопроекти, а також дитячі права та обов'язки. У гості приїхали викладачі кращих вишів регіону та народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко. Кожна зустріч з дітьми, вона корисна. І завжди, не з першого разу, але в дискусії з'являються і цікаві думки, і інформація, яку ти потім використовуєш в своїй роботі. Як говорять великі, найважливіші зустрічі в твоєму житті – це зустрічі з дітьми. Бо ти не знаєш, з ким ти зустрічаєшся. І 100% от сьогодні на зустрічі був і народний депутат, можливо, міністр, був можливо, видатний дипломат чи видатний військовий. Я не стикалася з булінгом, але мені здається, ця проблема є досить популярною і в нашій країні. Я не можу сказати, що вона дуже порушується в нашій школі. Вона не повинна бути залишена байдужою, ми повинні щось робити з цим. Та основною темою дня стала Конвенція з прав дитини, підписана рівно 30 років тому. Документ забезпечує права дитини та гідний рівень життя. Однак, за словами Юрія Павленка, статистика поки не втішає. Сьогодні кожне право дитини, гарантоване Конвенцією ООН, порушується в більшій чи меншій мірі. На жаль, ми мусимо констатувати, що всі реформи, які розпочалися в Україні, і освіти, і охорони здоров'я, і судова, і децентралізації, сьогодні реалізовуються без врахування права дитини, без врахування інтересів дитини. Нардеп запевняє, згідно з останніми даними, в Україні невпинно зменшується народженість, однак зросте кількість хронічно хворих дітей та погіршується якість медичної допомоги. До цього додається і зниження якості освіти. Під час спілкування виявилось, що один із 10 учнів має намір навчатись за кордоном. Обговорили і проблеми дітей-сиріт. Щоправда, на цю тему дискутували вже не зі школярами, а з жінками, які утримують дитячі будинки сімейного типу. У них теж було багато запитань. Мені відмовлено в субсидію. Мене тіпало, в мене серце болить, тому що я переживаю, що відключать газ. У мене зараз 9 дітей будуть користуватися і газом, і електричеством, і всім. Чому держава не може подбати про нас? Нас не так багато. Нас же не так багато по Україні, а ми робимо дуже потужну роботу, для дуже потужний вклад. Багатодітні матері не розуміють, чому фінансова підтримка держави фактично ліквідована. Та Юрій Павленко запевняє, виправити ситуацію можна. Зокрема, в партії «Опозиційна платформа за життя» мають низку ініціатив, які повинні врегулювати фінансові та соціальні питання. Народний депутат сподівається, що законопроекти будуть проголосовані. Юлія Шашко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. 5 колишніх політв'язнів починають обживатися у нових столичних помешканнях. Після обміну на початку вересня їм не було куди повертатися, бо їхні оселі в анексованому Криму та на території окупованого Донбасу. Квартири бачили мої колеги. Олексій Сезонович до війни жив на Луганщині у Краснодоні, але з 2016-го потрапив у в'язницю, бо Росія звинуватила його у підготовці теракту. Там пережив тортури. І коли нарешті разом із 35 незаконно полоненими 7 вересня повернувся до України, виявилось, податися нікуди. Як і ще 4 колишнім ув'язненим – Володимиру Балуху, Олександру Кольченку, Олегу Сінцову та наймолодшому Артуру Панову. Я до цього жив в Криму, в Україні. Много путешествував.
час я живу в Києві, в Україні, і багато путешествую. Ну, тут моя родина, і я жити сюди не збираюся. Тепер вони житимуть у столиці. Житло їм придбав бізнесмен та меценат Віктор Пінчук. У цих людей дім не просто відібрали, у них дім украли. Агресори, окупанти. Причому, ну, украли дім як конкретно в фізичному сенсі, так і малу родину. Причому цю малу родину украли не тільки у них, украли у всіх українців. Вот. Ну, самое малое, что вы могли сделать, это ну, просто купить для них дом, квартиру, ну, где они могут жить. Эти люди отдали вот ради нас то, что мы никогда не сможем вернуть. 5 лет своей жизни, свое здоровье. И вернувшись из плена, они не могут вернуться домой. Поэтому, ну, вот мы счастливы, что мы сможем предоставить им это жилье здесь, в Киеве. И даже герои заслуживают простого человеческого счастья, поэтому очень хочется, чтобы они нашли его здесь. Нові домівки обирали, враховуючи побажання майбутніх власників. Квартири шукали одразу з якісним ремонтом та навіть меблями, аби можна було швидко заселитися. Раніше фонд купив квартири в Одесі 24 військовополоненим морякам. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». Звільнені українські катери вже в Очакові у Миколаївській області ще від полудня. Біля військового порту на них чекали місцеві жителі. Першим близько 16:00 в акваторію порту завели бронекатер «Нікополь». Далі буксир «Яника По». А от «Бердянськ» досі не прибув. Усі три судна у такому стані, що їх доводиться тягти буксиром. Про це повідомив командувач МВС Ігор Воронченко. На територію порту журналістів поки що не пускають. Один із матросів розповів, що пливли 2 доби через несприятливі погодні умови. Також відомо, що кораблі перевіряють рятувальники на наявність радіації. Обстежити їх мають і водолази, пересвідчитися у відсутності вибухових пристроїв. Возиш дитину, купи автокрісло. Від сьогодні набув чинності закон, який зобов'язує водіїв обладнати машини для перевезення малечі. Скільки доведеться викласти за порушення та що думають про нове правило водії, знає Станіслав Кухарчук. 8:00 ранку, а під черкаськими школами ажіотаж. Батьки по черзі висаджують дітей, начебто все як завжди, проте сьогоднішній ранок особливий. Відтепер дітей віком до 12 років необхідно перевозити в автокріслах, інакше штраф. Тетяна покарання не боїться. Своїх 2 вона і без закону возить за правилами. Тому що це для безпеки дитини. І так навіть і зручніше, і безпечно. У мене і старшому буде 9 років від народження. В автокріслі їздить як молодше. За новими правилами, автокрісла потрібно встановлювати, якщо дитина молодша 12 років і на зріст до 145 сантиметрів. Штраф на перший раз – 510 гривень. А от другий водієві обійдеться у 850. Та попри це, батьки часто густо нехтують заходами безпеки. Василь зізнається, про нововведення знає, але крісло для дитини просто не встиг купити. Да, порушив сьогодні закон. Дитину привіз не в автокріслі, але обов'язково треба купити автокрісло, тому що аварій у нас в місті велика кількість. Використовувати автомобільне дитяче крісло хоч і безпечно, та не дешево. На нововведення ринок відреагував миттєво. Якщо ще місяць тому уживане крісло можна було придбати за 500-700 гривень, то після набрання законом чинності просять мінімум 1,5-2 тисячі. Цей закон торкнеться і служби таксі. До речі, відповідальність за недотримання правил будуть нести безпосередньо водії, а не батьки малечі. А от чи готові до нововведень таксисти, зараз спробуємо з'ясувати за допомогою невеличкого експерименту. Через найпопулярніший в Черкасах онлайн-сервіс викличемо машину і обов'язково вкажемо про наявність в ній дитячого автокрісла. У сервісі є навіть додаткова опція, щоправда, не безкоштовна. Автомобілі з дитячим кріслом обійдуться на 50 гривень дорожче. Та навіть за цих умов брати наше замовлення охочих немає. З третьої спроби на виклик приїжджає ось цей чоловік. Але автомобіль без автокрісла. Він просто не побачив додаткових умов від замовника. Армен каже, замовити таксі пасажирові із маленькою дитиною тепер буде значно важче. Більшість його колег спеціального сидіння для дітей не мають. Чесно кажу, в роботі моїй підроботці ні. Якось воно незручно. Тому що, наприклад, на моїй машині дуже маленьке місце,
де його зберігати. Люди бувають з багажом, які теж я не зможу як послугу дати цілком. Тому це якось треба організовувати по-другому. А от поліції кажуть, служби таксі будуть або підлаштовуватись під правила, або втрачати клієнтів. Інакше таксисти платитимуть штрафи на рівні із звичайними автолюбителями. Всі зараз будуть, в принципі, підлаштовуватись під ті правила, які діють зараз. Але я хочу наголосити, що ці правила не з'явилися вчора. Сьогодні з'явилася відповідальність, а правила існували і раніше. І, в принципі, потрібно було вже якось на них і зважати, і готуватися до цього моменту. В тому числі у таксі перевезення дітей має бути безпечним. І таким, яке буде направлено на захист життя і здоров'я дитини. Та поки що штрафувати водіїв поліція не буде. Перший час порушниками будуть проводити профілактичні бесіди та попереджати про відповідальність. Станіслав Кухарчук, Ольга Клюєва, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Недобудова України. Проблемні питання щодо цих об'єктів обговорювали сьогодні в Одесі експерти, бізнесмени та інвестори житлового будівництва. Дискусію у форматі круглого столу ініціювала народний депутат, представниця опозиційної платформи «За життя» Тетяна Плачкова. Йшлося про неузгоджені норми у законодавстві, які згальмують добудову проблемних об'єктів і загрожують кризою галузі. Таким чином, яким чином держава може легалізувати недобудови? Свої пропозиції щодо змін до законів фахівці оформили у спеціальну резолюцію та відіслали у профільний комітет Верховної Ради. У нас есть определенные наработки. Это создание реестра инвесторов, да, который очень необходим в Украине. Это могло бы защитить права каждого человека, который сегодня покупает недвижимость. Также мы хотим сказать, что очень необходимо сегодня уже начинать разрабатывать системную реформу законодательства и создавать градостроительный кодекс, который в целом охватит все проблемы этой отрасли. Цель сегодняшнего круглого стола – определить возможные механизмы урегулирования этих спорных ситуаций, оформить их в виде письменной резолюции, предоставить в комитет через вот коллектив профессионалов, которые сегодня собрались в рамках этого круглого стола. Гучне вбивство у Німеччині. У Берліні під час виступу у клініці вбили сина колишнього президента країни і відомого лікаря Фріца фон Вайтзекера. Подробиці нападу у матеріалі Тетяни Логунової. Вбивство сталося ось тут, у приватній берлінській клініці Шлосс-Парк. Фріц фон Вайтзекер, відомий лікар і керівник відділення внутрішньої медицини цього закладу, виступав із доповіддю. У залі було від сили кілька десятків слухачів. Аж раптом чоловік, який сидів у перших рядах, підскочив і кинувся на доповідача з ножем. Нападник вдарив лектора ножем і наніс йому важке поранення. В залі був присутній і співробітник поліції, який у вільний від роботи час прийшов послухати лекцію. Він спробував втрутитися і зупинити нападника, в результаті чого теж зазнав поранень. Фріца фон Вайтзекера реанімувати не вдалося, він помер на місці. Поліцейський наразі перебуває у лікарні. Нападника затримано. За нашими даними, нападник не був пацієнтом цієї клініки. Він просто прийшов на захід. Як і інші слухачі. Йому 57 років, він німець. Поліція вже допитала нападника і провела обшук у його помешканні. За даними ЗМІ, нічого підозрілого правоохоронці не знайшли. Найближчим часом затриманого оглянуть лікарі, щоб перевірити, чи не страждає він на психічні розлади. Поговорити поліцейські хочуть із родиною загиблого. Їх цікавить, чи не надходили професору останнім часом погрози. І чи був Фріц фон Вайтзекер знайомий з нападником? Вбитий був сином екс-президента країни Ріхарда фон Вайтзекера. Його батько обіймав цю посаду 10 років і був першим президентом об'єднаної Німеччини. Кілька років тому колишній голова держави помер. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. У Великій Британії відбулися перші дебати головних політиків країни. Дочасні вибори вже за 3 тижні. Чи вплине телевізійний двобій на результат волевиявлення, розповість Світлана Чернецька. Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. Дебати на ITV.
Це перші телевізійні дебати напередодні дочасних виборів. І вперше в них бере участь діючий прем'єр-міністр. Такого у британській історії ще не було. Зазвичай лідери відмовлялися від дебатів, щоб не перетворювати політику на шоу. Але не Борис Джонсон. Він з легкістю погодився подискутувати із лідером опозиції. Також у цій студії присутні люди, які слухатимуть дебати. Серед них є і ті, хто підтримує консерваторів, і є прихильники лейбористів, а також і ті, що підтримують інші партії. Вони з'їхалися з усієї країни. І як виявилося вже з перших хвилин програми, глядачі в цих дебатах зіграли далеко не останню роль. Публіка не стримувала емоцій, то відверто сміялася над політиками, то активно підтримувала їх. Пан Корбін намагається приховати порожнечу у центрі його програми щодо Брекзиту, адже відмовляється відповісти на запитання, на чию сторону він пристане. Я чітко висловив свою позицію. Ми проведемо референдум. Ми домовимося про нову угоду та виконуємо рішення нового референдуму. Емоційних реакцій від глядачів дісталося обом учасникам дебатів. Не давали розслабитися і питання від публіки. Головне сьогодні одне дуже просте питання. Чи можна вам довіряти? Дійсно, скажіть, чи важлива правда на цих виборах? Звісно, важлива. Що стосується змісту дебатів, нічого нового на них не прозвучало. У Британії є традиція визначати переможця телевізійної словесної баталії за допомогою опитування. Цього разу із мінімальним відривом у 2% переміг прем'єр. Вони обидвоє говорили те, що від них хотіли почути. Напевно, Борис Джонсон був кумеднішим, але Джеремі Корбін виглядав змістовнішим. Але насправді я не думаю, що хтось вийшов переможцем у цих дебатах. Я розчарована. Корбін вразив мене трохи більше, ніж я очікував, однак не надто. Борис натомість грав на публіку, як завжди. Глядачі, щоправда, теж були доволі галасливі, більше, ніж хотілося б. Я б назвав переможцем Бориса, бо він виглядав упевненіше, але Корбін видавався більш достойним. Тобто навряд чи ця словесна битва кардинально змінила думку британців. Загалом програму подивилися близько 7 мільйонів глядачів по всій країні. Ці дебати були лише розігрівом для прем'єр-міністра та його основного конкурента. Адже головна телевізійна дуель відбудеться за тиждень до виборів 6 грудня на найпопулярнішому телеканалі країни BBC. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Скільки життів забрали бензинові протести в Ірані? Чи вдалося врятувати чергову групу мігрантів у рефрижераторі? Та на що перетвориться будинок Гітлера? Про це та інше у нашому огляді. Під час протестів через підвищення цін на бензин в Ірані загинули близько 200 людей. Акції непокори тривають майже тиждень. Громадян держави, що має чи не найбільші запаси нафти у світі, обурило здорожчання пального майже вдвічі та квоти на його придбання на тлі складної економічної ситуації. Влада жорстоко придушує виступи і повністю вимкнула інтернет в країні. Міський суд Тбілісі звільнив 37 активістів, затриманих 18 листопада під час розгону акції протесту опозиції біля будівлі парламенту Грузії. Масові виступи в грузинській столиці спалахнули минулого тижня, після того, як парламент провалив голосування щодо переходу на пропорційну виборчу систему, попри обіцянку влади. Мітингаї вимагали відставки прем'єр-міністра та проведення дострокових парламентських виборів. Звільнені сьогодні активісти заявили, що мають намір продовжувати рух протесту. У Нідерландах виявили 25 мігрантів у рефрижераторі. Знайшли їх у контейнері на паромі, що прямував до Великої Британії. Нелегалів занюхав службовий пес, і корабель повернули в голландський порт. Двох біженців ушпиталили, решті надали медичну допомогу на місці. Звідки вони прибули та хто влаштував небезпечну мандрівку, з'ясовує поліція. Нагадаю, минулого місяця у кузові рефрижератора під Лондоном виявили 39 тіл вихідців із В'єтнаму. Австрійська влада перетворить будинок Гітлера на відділення поліції. Дім у місті Браунау, в якому народився майбутній лідер нацистів, викупили у власниці за 812 тисяч євро. В австрійському уряді наголосили, використання будівлі для потреб правоохоронців має засвідчити, що споруда ніколи більше не нагадуватиме про націонал-соціалізм.
Мільйонами вогників засяяли королівські ботанічні сади Kew Gardens у Лондоні. Там підготувалися до різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунель із мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах вікторіанської оранжереї – лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію показують уже 7-й рік. Керівництво ботанічних садів каже, світловим перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів святковими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Kew Gardens відбудеться сьогодні ввечері. У лондонському музеї Чарльза Дікінса показали першу друковану різдвяну листівку. Її видали 1843 року, коли світ побачила різдвяна пісня письменника. На вітальній карті зображена щаслива родина за святковим столом. Розробив дизайн Генрі Коул, товариш Дікінса. Розфарбовували такі листівочки вручну. Із тисячі примірників збереглося 21. Цей музейникам подарував видавець із Лос-Анджелеса. Тим часом головну ялинку для Лондона вже везуть із Норвегії. Осло традиційно надсилає Сполученому Королівству різдвяне дерево від 1947 року. Це знак подяки за підтримку в часи Другої світової війни. Цьогорічна подарована зимова красуня 24 метри завишки. До британської столиці її доправлять вантажівками та морем. Святкові вогні на зелених гілках засяють 5 грудня. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.